Привіт! Готуємо смачнезну страву – запечену скумбрію у духовці з плавленим сирком. Рецепт з довідника судового повара. Не думала, що вийде так смачно. Спробуємо зробити з неї святкову страву. Отже, з великої скумбрії видаляємо плавці та хвіст. Вздовж хребта робимо два розрізи та витягаємо нутрощі та хребет. Промиваємо рибу під проточною водою та гарно вичищаємо зябра. Максимально видаляємо кісточки з риби. Підготуємо коріандр, лимон, спеції для риби, сіль, перець, сухий часник, плавлений сирок найкращої якості. Робимо посолочну суміш з сухого часнику, зерен коріандру, чорного меленого перцю, приправи до риби, половини чайної ложки цукру та однієї чайної ложки солі. Все перемішуємо. Рибку розгортаємо та додаємо сік лимона. Додаємо майонез. Гарно втираємо суміш у поверхню риби. Потім присипаємо посолочною сумішю з обох боків. Рибі даємо постояти в холодильнику 20 хвилин, можна й довше. Готуємо начинку. Нарізаємо дрібно зелень петрушки та тонкими слайсами помідор. Беремо два вершкових плавлених сирка від перевіреного виробника. Від якості плавленого сирка буде залежати і смак нашої страви. Злегка підморожений сирок натираємо на середній терці. З харчової фольги робимо човник для нашої скумбрії. Викладаємо в нього рибку. В карман для фарширування додаємо різану петрушку. По бокам з напускам красиво викладаємо помідори. Та наповнюємо плавленим сиром. Порціонними шматочками додаємо вершкове масло, яке надасть страві свій неповторний смак. Зверху рибку прикриваємо листом фольги, адже ми повинні домогтися її запікання на першому етапі. Випікаємо 25-30 хвилин під фольгою при температурі 180 градусів Цельсія. Готуємо гарнір до нашої рибки. І це буде всмажена картопелька брусочками. Картоплю нарізаємо брусочками, присипаємо сіллю, італійськими травами, копченою паприкою та сухим часничком. Додаємо пару ложок рослинної олії та гарно перемішуємо. Картоплю обсмажуємо на рослинній олії на великому вогні. Тим часом дістаємо з духовки човник з рибою та злегка поливаємо майонезом. Повертаємо у духовку ще на 10 хвилин. Включаємо верхній вентилятор. Повертаємось до картопельки. Наприкінці обсмажування знижуємо вогонь до середнього та додаємо шматочок вершкового масла. Картоплю викладаємо на паперову серветку для стікання зайвого жиру. Дістаємо рибу з духовки та одразу подаємо гарячою. Виглядає дуже презентабельно. Таку рибку можна подати порціонно для кожного гостя.
але для цього потрібно вибирати скумбрію невеликих розмірів. Вийшла надзвичайно смачна рибка у святковому виконанні. Друзі, підписуйтесь та лайкайте, пишіть коментарі. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!